Востаннє попрощатися із 42-річним Віталієм Булкуном прийшла його класна керівниця Світлана Семенюк. Навчався Віталій у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 8, каже жінка. 5 років я була в нього класним керівником. Я взяла їх в 5-му класі і вела їх до 9-го, а потім він пішов в 10-й, 11-й, я в них викладала зарубіжну літературу. Віталік був просто нетерпимий до несправедливості, і тому часом виникали в нього такі трошечки суперечки з учителями, але ніколи, ні одного вчителя він не образив. Я от йшла сьогодні, я хотіла згадати, от я не згадала ні разу, щоб, ой, вибачте, ні разу не згадала, щоб він щось грубе сказав. Все буде нормально, Світлана Афанасьєва. Та говорить, яким його запам'ятає. Веселим, життєрадісним, багато друзів. Він ніколи нікого не зрадив. Він, я не знаю. Ви знаєте, ще одне скажу вам. От кажуть, що війна забирає кращих, і це правда. Загиблого військовослужбовця відспівали капелани у міській ритуальній службі. Господи, душу спочилого воїна, провести в останню земну дорогу прийшла родичка загиблого Ніна Плюта. Веселим, хорошим. Нам дуже жалко його, щоб ми сьогодні його охорону. Ми хотіли, щоб він був з нами, щоб він жив. Так. Віддав своє життя за Україну. За словами родички, загинув Віталій Булкун 16 квітня в Бахмуті під час виконання бойового завдання. Поховали бійця на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Суспільне новини, Хмельницький.